Молода талановита фотохудожниця Інга Абунажме почала займатися професійно фотографією 4 роки тому. Хоча з дитинства полюбляла створювати незвичні образи, шила вбрання, підбирала аксесуари для волосся та біжутерію. І от нині дитяча мрія втілилась у життя. Героїнь зі своїх світлин Інга підшукує на вулицях, у модельних агентствах та через соціальні мережі. Мені як душі дуже близькі якісь фантастичні образи. Я вибрала для себе жанр – це художественна, постановочна фотосйомка. Мені подобається фотографувати дівчинок, моделей, діток, створювати образи, шити наряди в определенних стилях. Це ренесанс, вікторіанська готика. Я дуже люблю середньовікові наряди, ретро-стилі, вінтаж. І в основному я їх використовую. На виставці представлені 45 світлин – це роботи з різних фотопроєктів. Один із них – українські козачки. Дівчата позували в українських вбраннях поряд з кіньми. Много хто фотографує тут просто дівчинок в українських костюмах. Но мені хотілося створити щось таке оригінальне. Чому українські козачки? Тому що були жінки в то время такі, вони воїнство, як воїнці, можна сказати, вони дуже добре володіли холодним оружием і метанням мечами, і все, вони віртуозно володіли верховою їздою. В програмі відкриття виставки був виступ арт-студії Тетяни Садовничої, а також дефіле моделей в українських та авторських костюмах, корсетах, створених руками майстрині. Тож виставка Інги Абунажме «Казкові світи фотохудожниці» працюватиме у виставковій залі на Соборній до кінця тижня. Наталя Приходько, Ігор Федчишин для «Об'єктиву».